Мобільність українських військ – пріоритет військової реформи. Про це сказав начальник Генштабу України Віктор Муженко на зустрічі з членами Київської асоціації військових аташе. При цьому Муженко розповів про ефективність навчання для бійців, учасники яких відпрацьовували швидке переміщення залізничними, автомобільними і повітряними транспортом на відстані понад 1000 кілометрів. Крім того, Муженко подякував партнерам за підтримку у відстоюванні незалежності та суверенітету України. Я проінформував своїх колег із країн-членів НАТО щодо ситуації на сході України, яка мала місце в 2017 році, а також про ті процеси, які відбуваються в Збройних силах, питання їх розвідку і реформування і розвідку. І мені дуже приємно, що я отримав одностайну підтримку і розуміння всіх цих процесів, одностайну підтримку в тих діях, які ми в тих заходах, які ми проводили на протязі 2017 року.